Щороку 17 листопада відзначається Міжнародний день студента – професійне свято для тих, хто прагне знань, самовдосконалення та розвитку, тих, хто не зупиняється на досягненому і реалізованому, тих, хто сміливо йде вперед. Напередодні, у п'ятницю 15 листопада, найкращі з кращих здобувачів освіти на Миколаївщині зібралися в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили разом відзначити свято студента. День студента – це молодь, це активність, це повинно бути якесь свято. Тому було прийнято рішення в нашому університеті провести виставку всіх навчальних закладів, провести урочистий концерт, нагородження кращих студентів відповідними грамотами, стипендіями і так далі. Чому у нас? Тому що ми маємо дуже потужну матеріальну базу, на якій це можна провести. На початку заходу у форматі відеозвернення слова привітання здобувачам освіти вищих, фахових, передвищих і професійних навчальних закладів Миколаївщини висловив міністр освіти і науки України Оксен Ліцовий. Також з вітальною промовою виступили заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Олександр Трайтлі, очільник Миколаївської обласної ради Антон Табунчик та директорка департаменту освіти і науки ОВА Алла Веліховська. Запрошені гості вручили студентам-відмінникам, які найбільше відзначилися в навчальній та науковій роботі, сертифікати про призначення академічних стипендій президента України, Верховної Ради України, очільника ОВА та очільника обласної ради. Серед найкращих були студенти чину імені Петра Могили, студентка другого курсу факультету комп'ютерних наук Анна Садова, студентка філологиня четвертого курсу Валерія Мірошниченко, студент третього курсу навчально-наукового медичного інституту Владислав Марченко та студентка-юристка четвертого курсу Аліна Доній. Для студентів вишів та коледжів, учнів закладів загальної середньої освіти в рамках платформи «Кар'єра і навчання. Старт у майбутнє» розказали про вдалий старт кар'єри успішні випускники закладів освіти Миколаївщини, які поділилися своїм життєвим досвідом та настановами. Так, чини у імені Петра Могили представляв Олег Деренюга, директор та головний редактор видання «Миквісті». У межах заходу в читальній залі ЧНУ імені Петра Могили тривала презентація досягнень закладів вищої та фахової передвищої освіти Миколаївщини «Виставка нового покоління. Платформа для твого розвитку», де кожен заклад показував власні напрацювання та тематичні експозиції. На нашому стенді сьогодні представлені експонати нашого університету, кафедр, спеціальності нашого навчального закладу, представлена кафедра історії. Теж у нас представлені кафедри дошкільної, початкової освіти, фізична культура, нагороди наших студентів. Розумний будинок, в ньому є тепла підлога. На криші у нас батареї сонячні, у нас автоматично відкриваються двері. Він розумний, він реагує на жести та на мову. Тут у нас таврійський розпис ручної роботи, з яким наші представники училища їздили до Румунії. Також у нас є дипломні роботи наших випускників. Це брендбуки з правилами, як правильно працювати в поліграфії. Ми сьогодні показуємо ударно-шумові інструменти. У нас є як такі латиноамериканські інструменти традиційні, так і більш сучасні інструменти. Ми граємо декілька номерів, намагаємось так показати весь спектр цих інструментів. Зокрема, наш університет презентував унікальні експонати часів античності з різних археологічних розкопок, симуляційні апарати та анатомічні столи, окуляри віртуальної реальності, 3D-друк, руку-маніпулятор, замкнутий цикл обробки матеріалів, досягнення спортсменів університету та проводили фізичні досліди. Також у межах свята в холі головного корпусу відбувся майстер-клас у тренді з професією та в галереї мистецтв імені Серафими Сенкевич тривала виставка Миколаївського фахового коледжу культури і мистецтв «Мистецький супротив. Лабораторія креативу». Насичене святкування завершилося теплими та щемливими привітаннями у вигляді вокальних, хореографічних та музичних композицій від колективів різних закладів освіти Миколаївщини. Анна Джежер, Анатолій Федько, Аліса Бойко, Сергій Степін, Петро Могила ТВ.